Із 18 листопада в Україні ліквідували ДАІ та МРЕВ. Зареєструвати автівку відтепер можна буде у територіальній сервісній службі. А за порядком на дорозі має слідкувати поліція. Проте її повноваження набудуть чинності лише після 26 грудня. Хто ж буде штрафувати водіїв зараз і кого ж викликати у разі ДТП, розбиралася Юлія Трофімова. Кабінет міністрів підготував для водіїв одразу два сюрпризи. Перший – ліквідація МРЕВ. Якщо раніше власник автівки оформляв на неї довідку рахунок, то тепер він має звертатися до сервісної служби. Щоправда, її робота поки що не налагоджена. Тож до того часу, як новий інститут стане на ноги, усі юридичні питання стосовно свого автомобіля водії мають вирішувати через нотаріуса. А чи стане у нагоді сервісна служба, покаже час. Не хочеться робити прогнози, які-то там хороші або плохі. Либо будет первое, просто МРЭО поменяет табличку на сервисный центр, и все останется как было, со всеми вытекающими последствиями. Либо действительно там произойдет какая-то чистка кадров, которая позволит эту систему упорядочить и удешевить. Юристи заспокоюють водіїв. Якщо ви встигли оформити довідку рахунок до 18 листопада, перереєструватися не треба. Набагато більше питань викликає ще одна постанова Кабміну – ліквідація ДАІ. Автомобілістам не зрозуміло, хто тепер виконуватиме ці обов'язки, кого викликати у разі ДТП та які повноваження матимуть ті, хто відтепер слідкуватиме за порядком на трасах. Скоріше за все, цими питаннями опікуватиметься нова поліція. Проте її робота стане офіційною лише після складання присяги, запланованої на 26 грудня. Хто має право штрафувати водіїв до того часу, наразі достеменно невідомо. На мій взгляд, скоріше всього, стара ГАІ залишиться, просто вона буде робити позаштатно, при цьому намагатися переходити переатестацію нову поліцію. Буде якийсь приказ касательно того, що, ребят, ну, до 26 декабря посидіть поки здесь. Там поштрафуйте нарушителей, выдавайте какие-то справки, и все хорошо. Потом, может быть, частично мы вас новую полицию, кто достоин, частично кого-то уволим, но должен быть какой-то определенный приказ. На сегодняшний день, ну, его нету. Проте дорога не чекатиме, поки експерти розберуться, хто за що відповідає. ДТП відбувається щоденно. У такому випадку зараз треба викликати на місце пригоди поліцію. Почути думку дніпропетровських водіїв. Чи на краще такі зміни, ми вийшли на вулиці міста. Ні, не буде краще. А чому? Ну, у них багато обов'язаностей. Тепер і гаїшниками вони працюють, і що там, кем. Тобто ви вважаєте, що вони будуть менш компетентні? Ну, так. Да. А наші ГАІ вас устраювали? Та, ну так. В принципе, может и устраивало по-разному. Я думаю, время покажет, но в принципе, возможно и справится. Надо что-то менять в жизни, правильно? Вот. Ну, в принципе, учитывая то, что в полицию набираются молодые люди, грамотные, вот, конкретный отбор интересный происходит, я думаю, что они справятся. Что те были, что эти? Ну, как-то те уже приелись, а те уже все как свое уже бывает, и поэтому... Мені кажеться, нічого толкового з цього не вийде. Юлія Трофімова, Олександр Височин, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.